Як зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ самостійно? Дивись у цьому відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео я покроково розказую, як тобі самостійно зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю. Крок номер один – це визначитися із засновниками. Тобто, хто буде створювати товариство з обмеженою відповідальністю. Станом на зараз кількість засновників товариства не обмежена. Тобто це може бути або один засновник, або ти можеш заснувати його з партнерами, там 2, 3 чи 5. Після того, коли ви визначилися, скільки ви готові інвестувати в свій бізнес, чим ви будете займатися та всі інші організаційні моменти, вам варто провести загальні збори засновників. На основі загальних зборів засновників складається протокол. У цьому протоколі вам разом із засновниками потрібно буде визначити найменування товариства, юридичну адресу, тобто місце знаходження, затвердити статут, а також визначити, хто буде керівником товариства. Протокол не потрібно завіряти нотаріально. На ньому можуть підписатися як всі учасники загальних зборів, так і лише голова загальних зборів. Також додам щодо статуту. Станом на зараз законодавством передбачено лише декілька пунктів, які має визначати обов'язково статут. В першу чергу в статуті має бути визначене найменування товариства, порядок входу та виходу з товариства, а також органи управління, які здійснюють діяльність товариства. Всі решта, нюанси, які раніше вказувалися в статуті, є не обов'язковими. Проте, якщо ви робите індивідуальний статут, вони вам можуть знадобитися. Зразок протоколу та статуту є на моєму сайті. Ти можеш завантажити за посиланням в описі під відео. Пам'ятай, що підписи засновників на статуті мають обов'язково бути завірені нотаріусом. Після того, коли в тебе є на руках готовий протокол, а також статут, затверджений цим протоколом, підписи на статуті завірені нотаріусом, тобі потрібно заповнити реєстраційну форму номер 1. В цій реєстраційній формі потрібно вказати так само найменування товариства, місце знаходження товариства, кінцевих бенефіціарних власників, обрати кведи товариства, написати, хто директор товариства, написати органи управління товариством, написати контактні дані товариства та іншу інформацію. Причому зазначу щодо кінцевих бенефіціарних власників. Якщо засновниками товариства є лише фізичні особи, то писати кінцевих бенефіціарних власників не обов'язково. Проте, якщо засновниками є інші компанії чи юридичні особи, обов'язково потрібно зазначити всіх кінцевих бенефіціарних власників, які мають більше ніж 25% частки в такому товаристві. І з цими документами, тобто статутом, реєстраційною карткою та протоколом зборів, ти можеш звернутися або до нотаріуса, або в ЦНАП. У нотаріуса зазвичай реєстрація товариства коштує якісь гроші, а в ЦНАПі це безкоштовно та там немає ніякого адміністративного збору. Реєстрація товариства здійснюється приблизно на протязі 24 годин. Додатково зазначу, що товариство може бути з моменту створення платником ПДВ, або обрати спрощену систему оподаткування. Причому зверни увагу, для того, щоб зареєструватися платником ПДВ, тобі потрібно подати реєстраційну заяву за 20 днів до початку наступного місяця. Якщо ти хочеш, щоб твоє товариство було платником єдиного податку на 3-й групі, тобто на спрощеній системі оподаткування, то тобі потрібно подати таку реєстраційну заяву або разом з заявою про реєстрацію товариства, або на протязі 10 днів після реєстрації товариства. Звертаю твою увагу, що у реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю є багато нюансів. Наприклад, якщо у товариства два засновники, які володіють 50% частки, то може статись так звана тупикова ситуація. Це означає, що один із засновників не голосує за прийняття рішення, і інший засновник не може цього зробити, тому що для того, щоб прийняти рішення, зазвичай треба або більшість голосів, або 3/4 голосів. Відповідно, діяльність товариства блокується. Для того, аби вирішити такі ситуації, доцільно підписувати корпоративний договір, який передбачений чинним законодавством. Крім того, є певна специфіка у реєстрації товариств з обмеженою відповідальністю, якщо її засновником є юридична особа або взагалі юридична особа з-за кордону. Якщо це юридична особа з-за кордону, то такий засновник має надати витяг з реєстру про те, що така юридична особа існує, і такий витяг з реєстру має бути апостильований і в майбутньому перекладений в Україні на українську мову. Крім того, від юридичної особи має бути видана довіреність та протокол загальних зборів про заснування нової юридичної особи. Аналогічну ситуацію і потрібно зробити для юридичної особи української, окрім витягу про те, що така юридична особа існує. Якщо у тебе є якісь запитання щодо створення товариства з обмеженою відповідальністю, або ти хочеш собі замовити послуги створення товариства з обмеженою відповідальністю, ти можеш зі мною сконтактуватися за допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Так само можеш залишити коментарі під відео, я обов'язково відповім. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав лайк, розкажи про нього своїм друзям, підпишись на канал, постав дзвіночок та переглянь інші відео, які є на моєму каналі. Па-па!